Доброго ранку всім, друзі. В нас в студію вірвались дуже цікаві дівчата. Ну, прям дуже цікаві. Організатор події «Вибух мозку» Ольсвольд, Леся Заріцька. Добрий ранок. Ну, добрий і Алана ранок. Гюрен, психотерапевт, провідник енергії цвітності. Добрий ранок. Добрий ранок. Вже декілька... якісь такі весняні, правда? Вже якісь такі, подивіться, усміхнені, щасливі. Весна як на обличчях, так і в одязі. І поки я вас представляв, вже прозвучало, я впевнений, для наших глядачів, ну, бо для мене спочатку так теж було, декілька незнайомих слів. Ольсвольд, провідник енергії цвітності. Ми сьогодні будемо говорити більшість про цвітність. Це феномен. От, і відбулась подія, спочатку задіємо все ж таки події, відбулась подія в суботу у Львові. Як взагалі, як вона відбулась, що там чекало людей і взагалі який ефект? Я, напевно, почну все-таки про самі цвітності, щоб було якесь більше розуміння про те, що це. Це вібраційно-енергетичні картини, абстракції, створені нашим сучасником Ольсвольдом, які являються психотерапевтичними для великої кількості людей. Тобто, це, я так розумію, одна з них, так? Можна це одна з них, і, власне, ми сьогодні принесли... Картини, ще й психотерапевтичні. І не тільки, вони вібраційні. Як правильно тримати, так чи так? Я думаю, що, напевно, все-таки ось так. Отак. Але я не знаю, наскільки її гарно буде видно. Я вам принесла ще одну просто надзвичайну цвітність, яка створена на полотні і яка моделює воду. Я вам пропоную поставити... Це дуже складно, але все дуже круто. Ваше цікаво. Ваше отримає. Звичайно. Я так думаю, розумію, тут є дуже сильна енергетика, правда, так, в цій картині? Так. Клас, я торкнуся так. А ти покажи на камеру. Ну, я можна про то детальніше, як то так моделює воду? І що з водою взагалі відбувається? А я взагалі метелика бачу, до речі. А це ж такі картини всі. Тільки я би ще перевернула, Юр. Отак би точно метелика. Та, ну, власне, ця являється інструментом власне моделювання води. Ця вода, ну, так як ми знаємо, що ми на 80% все-таки створені з води, і тому дуже на нас впливає усе, що ми споживаємо. І от я все-таки вам пропоную поставити ваші горняточка. Ми зараз, ви в кінці програми зможете собі скуштувати цієї води, от сама цвітність її вже там змоделює так, як і потрібно. І що нам буде після того, як ми вип'ємо ту воду? А ви відчуєте, по-перше, смак води може змінитися, він стане більш солодкуватіший. Ну, кожна людина насправді відчуває вже ті зміни, які відбуваються і в організмі, і в воді. Стає в глибині десь, от в організмі, спокійніше. Тобто є люди, які практикували випивання води, в них переставала боліти голова. Буквально недавно нам розказали таку надзвичайну просто історію. Жінка, яка була на виставці у Дніпрі у 2016 році, отримала таку модельовану воду від Ольсвольда. І вона була десь у Польщі і не мала при собі жодної страшенно, якось там в неї була якась пухлинка, ну не пухлинка, а то, напевно, жировик, ми точно вже не знаємо, вона казала, що воно таке було досить велике. І вона при собі не мала ніяких там препаратів, нічого, і вона пила ту воду, мастила її, і воно зійшло, хоча їй говорили, що треба робити операцію. І ну, таких всяких моментів... Ви принесли воду. Ну, я так розумію, так. Це так просто тематично, чи щось за собою це вода? Це власне, вона являється вже змодельованою завчасно, тому що я не знала, чи... Ми можемо її спробувати? Звичайно. Давай. Ну, можна говорити, я більше про цвітності. Що це за картина? Ну, це витвір мистецтва, чи це все-таки в першу чергу психотерапевтичний? Інструмент. Так. Просто, в першу чергу, це все-таки не являються картинами, хоча із мистецької точки зору, на моє глибоке переконання, вони мають бути цікавими, тому що не мають і мистецької цінності. Ми чекаємо, до речі, на свої події мистецтвознавців, які би могли оцінити цікавий смак.
Я от вам ще хочу представити цвітності, які на папері, тобто вони є менші. І ви можете поспостерігати, навіть зараз відчувати, в неї може змінюватися запах по відношенню запах, до того, який психоемоційний стан людини, яка з нею взаємодіє. Вона змінює свої кольори в відношенні до того, як людина з нею контактує і контактує сама з собою. Я думаю, ми просимо, що вас долучитися до розмови, і хочеться просто зрозуміти, звідки взагалі народилася ця ідея, як воно пішло. Тобто, ну, цим займаються ще в світі, чи це тільки ви займаєтесь? Тобто, звідки взагалі джерело того всього? Ну, наразі, з того, що ми знаємо, то аналогів в світі немає. Тобто, не важко пояснити, як працює, але те, що це працює, це вже... Як це виникло? Випадково? Малюючи картину? Чи, яка чи є перша історія того всього? Психотерапевт? І історії, власне, описані у цих у книзі. Вона теж надзвичайна. Я би хотіла, можливо, щоб Леся зараз розказала про те, що на книгах робилися дослідження в інституті Каразіна. Так, я зачитаю. То про дію цвітності. Про власне дію цвітності. Тобто інститут Каразіна в Харкові. Так, він такий досить об'ємний, з графіками. І його з ним можна ознайомитись на сайті інституту. А я вам зачитаю дані, тобто, частинку. Так, ага. Так. Наукові дослідження. Наукові дослідження, яке проводилося в інституті. В університеті Харківському імені Каразіна був використаний апарат КСД – спектрально-динамічний апарат, який фіксує ритми мозку, нейромедіатори, півкулі мозку, а також психологічні чинники. Тобто такий апарат був використаний. Приймало участь 67 учасників в тому дослідженні. І в результаті цього дослідження було виявлено, що споглядання цвітностей сприяло заспокоєнню, розслабленню та гармонізації емоційного стану учасників експерименту. Під час експерименту внаслідок споглядання цвітностей відбувся розподіл активності ритмів мозку, збільшення активності тета-ритмів. Дослідження виявило, що в усіх з'явилося відчуття поглибленого занурення у свій внутрішній світ, а також помічені зміни в поведінці. Вони стали спокійнішими, і це підтвердилося зменшенням активності адреналіну і програми стресу. Тобто всі вони викликають такий стан спокою, стан гармонії. Так, так. Це, що всі шукають, тому що ритм дуже швидкий. Та, люди всі поспішають, то люди гармонія, постійно... Гармонія, баланс внутрішній, відповідає. Так, воно вирівнює оці всі наші стани. Дуже таке важливе дію має. Тобто і вимітає стрес, викидає негатив. На основі цього дослідження та мого власного, власне, переживання можна стверджувати, що споглядання цвітностей пробуджують стан спокою, почуття піднесення, творення та розвивають свідомість людини. Про все це можна прочитати на сайті інституту. Та, от, такий, мені цікаво, а у вас в житті відбувалися якісь зміни? Звичайно. Звичайно, зміни відбувалися і відбуваються. А можете нам трошки розказати? Звичайно. Я, напевно, все-таки почну з такої одної з останніх подій, пов'язаної, власне, з цією книгою, яку ви тримаєте у себе на руках. Я так досить довго її чекала. Я думаю, не я одна, багато людей чекало, коли вона вийде у світ. І чесно признаюся, я ще її не прочитала всю. Це от Леся десь вона прочитала, а я... Ну, в ній відчувається якась енергетика однозначно. Вона дуже потужна. Там дуже потужна інформація така, ну, яку варто знати. Я прочитала останніх дві глави. Угу. Прочитала дві останні глави з запитом про те, що я хочу усвідомити, чому мої стосунки всередині, ну, там моя глибинна внутрішня ціль не відбувається так легко і в такому щасті, як би мені хотілося. І після прочитання, власне, цього трактату, напевно, інакше його і не назвеш, кожний день почали відбуватися якісь такі інсайти малесенькі. Ну, наприклад? Наприклад, я зараз вже не можу прямо пригадати приклад, тобто, тому що їх було насправді дуже багато таких підказочок, які... Та, які, ну, от знаєте, як усвідомлення, от інсайт, він бац, стається і все. Тобто цвітності наштовхують?
внутрішній тобто, стан. Тобто заводять та, та. Якось оцей механізм і відповідно... Так. І в якийсь момент, от через тиждень, просто стався глибинний інсайт, просто такий надпотужний, завдяки якому я зрозуміла усе, що навіть сама досліджувала у власній індивідуальній терапії, у якій є 6 років. Тому що, будучи терапевтом, ми маємо проходити власні індивідуальні терапії. І все якось було ніби як поверхнево. І, власне, через от після прочитання цієї книги воно дуже заглибилося і відбувся оцей такий внутрішній поштовх, як от Антоніо Монагетті називає це пробудження онто інсе. І от, власне, його твори, напевно, дуже глибоко охарактеризовують дію цвітності на свідомість людини. Тут можна так сказати. От що на рахунок художника Ольсвальда, так? Як він взагалі творить? От, ну, як відбувається творення цвітності? Це така закрита інформація. Ну, більше інформації, власне, в книзі. Тобто там є опис, частковий опис, як це відбувається. Просто людині завжди... Вона є в вільному доступі, її можна придбати в книгарнях, правда? Ні, людині завжди притаманно, якщо якась загадка, щось невідомо, хочеться, як воно, як механізм це створення цвітності. Бо... терапевтичний ефект дійсно. Ну я якось навіть мав контакт на одній події львівській. Я стояв, дивився на картину, і дійсно щось незрозуміло відбувалося з моїм мозком. Ну але це була цвітності, наскільки я знаю, є різні. У мене відбувався ефект такої гармонізації. А є вони різні, по-різному впливають на людину, так? Наприклад, ми всі знаємо про те, що кожен орган людини несе і вібрує на своїй індивідуальній частоті. І ми живемо зараз в такому світі, який провокує збій от тої автентичної частоти функціоналу нашого організму. І кожна цвітність, от як ти правильно висказався на рахунок того, що от вона окремо насправді, та, от кожна з них вона може вібрувати. І вона, наш організм, підсвідомість наша, вона краще розуміється з тим, тобто мозком це дуже складно зрозуміти. Але оце щось наше всередині, воно з тим взаємодіє тобто і починає вирівнюватися. Навіть пробували такий момент, ми робили фотографії, фотографії цвітності. Тобто око не фіксує зміну кольору, не завжди. Різне сприйняття оком і коли знимка є. А фотографія фіксує. Тобто фіксує зміну кольору? Зміну кольору, глибину самої картинки, де можна багато чого побачити. Ну і, власне, через оту налаштування тої автентичної вібрації організм починає самоцілюватися. Ну, знаєте, немає якоїсь там фантастики, це просто... Відбувається співнастройка, і воно все, от організм починає працювати так, як він початково ну, в здоровому стані. Тобто, якщо десь якийсь збій, воно все вирівнюється. Mm-hmm. І, власне, в чому така, ну, я вважаю, фішка і індивідуальність цвітності, що вони індивідуально під кожен організм. Вони ну, мають таку властивість, це важко пояснити. Так само, я собі хотіла сказати, ви знаєте, от, ніби ти з кожним роком стаєш дорослий, що багато читаєш, там, дивишся, розвиваєшся. Здавалося б, вже тебе нічим не можуть здивувати. Mm-hmm. Ну ви мене сьогодні здивували. І я думаю, не тільки нас, всіх глядачів, я бачу, що навіть всі в студії, нас тут є багато, всі з відкритими просто. Та я взагалі всю інтерв'ю ротами на вас реально слухаю. Ми насправді вас всіх запрошуємо. Я вам хочу розказати, чесно, от зараз мені прямо так хочеться поділитися таким своїм яскравим досвідом, бо я, як більшість людей, не розуміла. Та? Мені було цікаво, як воно працює. Ну, от як воно може працювати. Ну, і я почала активно взаємодіяти з ними. І от такий в мене був яскравий досвід. Це було 17 січня. У мене сталася така трошки конфліктна ситуація. І я була розстроєна. І я тут ситуацію постійно в голові прокручувала. Чого так сталося, що я так не хочу, я б хотіла по-іншому, що я маю для того зробити. І це кручу. І ну, там був у мене пост у Фейсбуці, і я зайшла на той пост, і, власне, Ольсвальд виставив туди таке коротеньке відео з цвітністю. На 30 секунд. Я його включала, воно щось мені то включалось, то виключалось, думаю, ладно. Нехай воно там собі буде, не хоче воно мені включатись. І я сижу далі, ту ситуацію прокручую в голові.
І в мене починає щось відбуватися. Я не розумію, що відбувається, але воно отак от було звідси. І воно почало отак от мені хвилю сюди догори підніматися. Такий стан щастя, стан гармонії, стан радості, любові, якогось такого, ну от просто ейфорійний стан. І в мене виникає розуміння, йолки, та ж мені ця людина показала мене. Тобто в мене є чітке усвідомлення, що це я себе так веду, і та людина... Я не з'являлася багато років. Це багато років, це я стимулювалася, це терапевтичні сеанси і так далі, тому подібне, постійні ті роздуми, аналізи. І отут, власне, і це був, я почала сміятися від тої радості, від того щастя, що я це зрозуміла. Я сміялася хвилин 10. Я не могла зупинитися. Вдома подумав, чоловік і дитина подумали, що я здуріла. Тобто був чоловік і дитина. Так, це був настільки стан такого щастя неймовірного, безпричинно. Розуміння того, ну, грубо, сама дура. От воно на поверхні, і от воно мені так от все піднялося. І от прямо от кожен раз, як я згадую оцей момент, і в мене, от, знаєте, аж мурашки по тілі, тому що такий стан я не переживала ніколи. Часом ми самі винуємо свою долю і не розуміємо, що це ми робимо. А власне цвітності от дають, піднімають оце розуміння, вони відкривають. Реальну автентичність душі. Я вам скажу так, дівчата, є над чим подумати. Ну, але так точно, ви сьогодні прийшли, зарядили нам цілу студію. Змоделювали нам воду. Зарядили цілу студію. Попробуйте. У нас панує тепер тут гармонія. Вибачте, що я так от перед вами і глядачами. Зараз Франик пробує, потім розкаже. Я не знаю, чи вона змінилась на смак, але я вірю в те, що вона змінилась. І, напевно, від того мені стає краще. Дякую вам, дівчата. Хлопці, більше ніколи не будемо сваритися. У нас в гостях була Алана Мюрен і Леся Заріцька. Дуже вам дякуємо за те, що відкрили для нас новий світ. Дякуємо вам, насправді. І нову інформацію. Дякую. Дякую.